Дякую. Олексій Каспрук з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Каспрук, день добрий. Христос воскрес! Воістину воскрес! Одразу попрошу оцінити готовність мешканців міста, чернівців, властиво, до такого специфічного святкування великодніх свят. Чи дотримувались карантину, чи вдалося відсвяткувати онлайн? У нас були дуже такі серйозні дискусії на цю тему, і ми зверталися до владик, і вони з розумінням поставилися, віряни з розумінням поставилися. У нас не було якихось серйозних порушень, не дивлячись на певне побоювання. Зрозуміло, що хтось порушував карантин, люди ходили десь і без масок, але поліція разом з священниками змогли забезпечити порядок. Місто порожнє вже другий день, майже немає людей на вулицях, майже немає транспорту, працюють комунальники, працюють лікарі. Готуємося до наступного робочого тижня. Якщо говорити про комунікацію з представниками церкви, чому чернівцям вдалося, принаймні з ваших слів, а от певні проблеми ми бачили, наприклад, у Почаївській лаврі на Тернопільщині, або так само Святогірській на Донеччині. Там не дуже вдалося, на жаль, це вже факт. Це питання, важко сказати, це питання десь і особистостних відносин, і комунікації загалом, публічної комунікації, адже і я, і голова обласної державної адміністрації щовечора закликали вірян все ж таки залишатися вдома, не наражатися на небезпеку, не наражати на небезпеку своїх рідних. Тому більшість чернівчан лишилося святкувати вдома. Про світські так звані святкування, я маю на увазі усі от вилазки на природу, намагання перебувати на вулиці з вогнем, з м'ясом або просто зі своїми дітьми пройтися по парках. Чи були зафіксовані такі випадки, чи була це проблема? Масово нема. Зараз побачимо, у нас вчора було трошки пасмурно, люди не дуже виходили з квартир, з будинків. Да, сьогодні вже сонечко пригріло, побачимо зараз станом на обід, як чи не надоїло сидіти вдома. Ну так. Почули. Буду дякувати вам за оперативну інформацію. Чернівецький міський голова Олексій Каспрук щойно з нами наживо.